На Волині за сексуальне насильство щодо малолітньої доньки чоловік отримає 15 років позбавлення волі. Як повідомили у обласній прокуратурі, у жовтні 2021 року чоловік двічі чинив насильницькі дії сексуального характеру щодо 10-річної рідної доньки. Суд визнав 48-річного жителя одного з сіл Ковуського району винуватим у неодноразовому насильстві щодо своєї доньки та призначив йому покарання у виді 15 років позбавлення волі.